Стовпи диму біля Кримського мосту. Севастопольська бухта повністю задимлена. У відповідь росіяни вдарили по цивільних, є загиблі. І зараз розкажемо усі подробиці, друзі. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Лишайтесь з нами. Тож сьогодні з самого ранку південна бухта Севастополя та центр міста опинився в густому диму. Місцеві пабліки оприлюднили фото Кримського мосту, який також затягнуло димом. Що це? Нове влучання по російському флоту? За інформацією телеграм-каналу «Кримський вєтір», в районі мосту російські військові спеціально влаштували димову завісу. В свою чергу окупаційна влада заявила, що задимлення пов'язано із навчаннями російських військових. Поки що подробиць щодо причин появи диму немає, але якщо спиратися на дані росіян, то можна зробити висновок. Вони такі. Перелякані від постійних атак на Чорноморський флот, що намагається його заховати будь-яким способом. Днем раніше окупаційна влада Севастополя пояснила дим над південною бухтою маскуванням своїх кораблів. ППО, як ми бачимо, працює. Та ж так, що треба травити місцевих. Крім диму, людям тепер ще й смердить. Запах, так скажімо, «руского міра». Про побічні ефекти розказав Развожаев. Далі цитую. Если видите дым в районе акватории Севастопольской бухты и в центре, то не переживайте. По информации Черноморского флота используются табельные средства аэрозольной маскировки. Да, запах неприятный, но это абсолютно безопасно. Кінець цитати. Навколо росіян одні зрадники і розвідники, тому треба ховатись. І ховатися є від кого і від чого. Українська розвідка, СБУ, МВС працюють. Кримський міст не працює майже щодня. А наводні безпілотники не дають окупантам спокійно спати. У відповідь на удари по логістиці та воєнним об'єктам ворог б'є по цивільних. Сьогодні росіяни знову обстріляли Україну. Поки ворог радіє влучанням, Львів продовжує оговтуватись після атаки на місто. Рятувальники третю годину ліквідовують наслідки ранкових прильотів. Як повідомив мер Львова Андрій Садовий, під завалами знайшли тіло загиблого чоловіка, який працював на одному з атакованих складів. Мер розповів, що ворог знищив три складські приміщення. Це склади з вікнами, побутовою хімією, а також приміщення, де зберігала гуманітарну допомогу благодійна місія «Карітас Спес». З керівником «Карітасу» вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері тривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей. Росіяни ж своїм глядачам і слухачам знову подають інформацію про обстріли Львову як щось дуже стратегічне і дуже воєнне. Усі публікації починаються з того, що вони влучили в склади, проте в які саме склади не уточнюють. Повітряні сили повідомили у своєму телеграм-каналі, що дрони камікадзе були зафіксовані в небі над кількома південними областями країни. І вони прямували до західних регіонів. Пізніше ЗСУ попередили про небезпеку ударів безпілотниками у Чернівецькій, Житомирській, Тернопільській та Рівненській областях. Внаслідок удару по Кривому Розі розпочалася пожежа у багатоповерхівці. Про це заявив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За його словами, вночі у місті пролунав вибух. Через влучання зайнялася багатоповерхова будівля. Вибуховою хвилею пошкоджені фасади трьох будинків. Вранці, за його словами, над Кривим Рогом було також збито російський безпілотник. Дрони намагались збити і на Одещині. Втім, спроби не увінчалися успіхом. Військовослужбовці України намагалися збити безпілотник «Грань», який летить у ціль у районі міста Рені. –
У Херсоні з самого ранку теж погані новини. Внаслідок обстрілу загинув поліцейський, 49-річний сержант. Ще двоє цивільних зазнали тяжких поранень. Під удар потрапив тролейбус з пасажирами, стверджує Клименко. Тільки рік тому росіяни кричали, що Херсон – руський город. Тепер вони методично винищують його мешканців та радіють цьому. Загалом, повітряні сили повідомили, що вночі було збито 27 із 30 запущених по Україні шахедів. Росія також запустила балістичну ракету «Іскандер-М». Кількість обстрілів останнім часом знову почала збільшуватись. Ми знову наближаємось до холодів, і попереду нас чекає зима. Звісно, росіяни вкотре будуть намагатися вивести з ладу нашу енергосистему і залишити Україну без світла і тепла. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов пообіцяв, що Росія зазнає ударів у відповідь, якщо спробує повторити кампанію проти української інфраструктури, подібно до тієї, яку російські військові здійснили минулої зими. Далі цитую. Нехай розпочинають, вони теж отримують відповідь. Кінець цитати. Друзі, пишіть нам, як ви готуєтесь до зимового періоду та що очікуєте від нашого ворога, навпаки, від наших захисників. Нагадаю, Зеленський заявив, що з переходом бездоріжжя контрнаступ не зупиниться. Тож чекаємо ваших думок. А поки що підписуйтесь на Фабрику новин та підтримуйте нас своїм лайком. Це дуже важливо для того, аби більш якісно доносити до вас інформацію.